Мої вітання телеглядачам каналу «Поділля Центр». В ефірі інформаційно-правова програма «Право свідомість». Тема сьогоднішньої програми – «Довіряй, але перевіряй». Користуючись наївністю та довірливістю хмельничан, шахраї постійно вдаються до тонких психологічних прийомів. Різновиди шахрайства постійно змінюються. І тим самим правоохоронці постійно наголошують про застереження від шахраїв. Але в результаті різних видів новітніх злочинних афер хмельничани все ж лишаються своїх кровних. Найпопулярнішим інструментом для злочинців на сьогодні є телефони, інтернет-магазини та банківські картки. Враховуючи суспільну небезпеку шахрайства, правоохоронці стверджують. Основні види шахрайства на сьогоднішній день – це, перш за все, коли злочинці повідомляють рідним, близьким про те, що їх близька людина потрапила в якусь біду. Тобто або в лікарню, або дорожньо-транспортна бригада, або ж в міліцію, і де з людей вимагають за вирішення певних питань, як міліції за вирішення певних питань вимагають певну суму грошей, тобто хабар. Коли вимагають хабар, це вже злочин, коли людина дає хабар, це теж злочин. Так само вимагають гроші за те, щоб в лікарні зробити якусь операцію, або ж по ДТП, щоб відшкодувати збитки і роз'їхтись на місці. Це один з видів таких шахрайств. Другий вид – це покупка товару через електронні магазини. Товар сподобався, номер карточки назвали, шахраї знають номер карточки особи, випитуються і таким чином перераховують всі гроші з карточки. І це дуже складно розкрити на сьогоднішній день. З числа співробітників управління карного розшуку та співробітників карного розшуку міста Хмельницького створена спеціальна група, яка безпосередньо займається тільки цим видом злочинів. На сьогоднішній день злочини таких як шахрайства дуже турбують працівників міліції, так як порівняно з минулим роком їх збільшили вдвічі практично. І шахрайством, якщо взяти на сьогоднішній день, наскоєно майже 800. Як зазначають правоохоронці, за 2015 рік зловмисники своїми діями завдали збитків. Шахрайством десь приблизно на заподіяно збитків громадянам в межах декількох мільйонів гривень. Тобто шахраї легко, без будь-яких зусиль, заволоділи такою значною сумою грошей. І з розкриттям шахрайств, так як використовуються високі технології, є трошки проблеми. Тим більше при співпраці з банками, які нам не всю інформацію надають, а щоб отримати інформацію про доступ до рахунку, необхідно звертатися до судів. А це час, терміни і оперативність розкриття даного злочину трошки втрачається. Не зупиняючись перед законом, шахраї все частіше та зухваліше за допомогою сучасної техніки та інтернету видурюють гроші. В свою чергу юристи радять, як застерегтись, щоб не попастись на гачок до шахраїв. Інтернет, телефони відіграють важливу роль в житті громадян. І шахрайство в інтернеті, на жаль, є дуже популярним, і на сьогоднішній день з джерел правоохоронних органів є понад 800 вже зафіксовано випадків, люди звернулися в правоохоронні органи, які стали жертвами цього шахрайства. Якщо ви, що хочу головне відмітити і застерегти громадян, якщо ви стали жертвою шахраїв, перше і головне – це потрібно звертатися, не залишати це без уваги, звертатися письмово в правоохоронні органи. Про допомогу у складанні цих заяв-звернень обов'язково звертатися до фахівців, до юристів, до адвокатів, тому що від змісту цього звернення залежить ефективність розслідування цієї справи і покарання злочинців. І ще хочу застерегти громадян також в тому, що ні в якому разі будь-кому ні по телефону, ні в інтернеті не повідомляти свою приватну інформацію. Тобто це номера карток, номера мобільних телефонів, а також пін-коди до карток. Якщо вам телефонує невідома людина по телефону, навіть якщо вона представилась працівником банку, це не означає, що це є не шахрай. І такій людині в телефонному режимі
краще не повідомляти свою приватну інформацію. Переважна більшість людей, скажімо, вони є відкритими, вони довіряють, і іноді часто, користуючись довірою таких людей, злочинці вчиняють протиправні дії. От що стосується осіб, які вчиняють злочини, кіберзлочини, їх так, скажімо, зараз називають юристи, да? То це специфічна група осіб, вони мають певні характеристики. Я б хотіла звернути увагу телеглядачів, яким чином, скажімо, можна розпізнати людину шахрая. Значить, по-перше, якщо ви користуєтесь послугами інтернет-магазину або інтернет-сайту, перш за все користуйтеся перевіреними сайтами. Якщо, наприклад, продавець, то і його контактні координати, адреса, телефони, вони відповідають дійсно, ну, вони є фактично зазначені. Як правило, шахраї такої інформації вони не використовують. Вони, скажімо, реєструються під якимось ніком, з якого неможливо в подальшому встановити жодну інформацію. І потім дуже важко таку особу знайти, тому що ми не знаємо, з якого міста України, за якою адресою, і де саме знаходиться цей комп'ютер, і де, скажімо, перебуває ця особа. Тож, шановні телеглядачі, будьте обережні, критично сприймайте будь-яку інформацію з інтернету, і не забувайте, що в інтернеті потрібно бути такими ж обережними, уважними, як і в реальному житті. Ваша безпека у ваших руках. І якщо ж ви все ж таки стали жертвою шахраїв, тоді не зволікайте, звертайтесь в правоохоронні органи.